Вітаю, це Ескулаб. Кілька тижнів тому Чернігівську лихнула інформація про три випадки менінгіту серед дітей однієї школи. На щастя, лабораторні дослідження показали, що мова про епідемію не йде. Отож, сьогодні разом із фахівцями спробуємо розібратись, чим небезпечний менінгіт і чи загрожує нам епідемія. Також сьогодні поговоримо про грип, які штами чекати цього сезону, і чи існують загалом альтернативні методи профілактики грипу. Ми працюємо у прямому ефірі, наш номер 774027, отож, якщо у вас є запитання, телефонуйте, ставте своє запитання. І я рада вітати наших експертів в студії. Це заступник генерального директора обласної дитячої лікарні Людмила Кривець. Вітаю вас, пані Людмила, та головний експерт управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА з інфекційних хвороб Світлана Ворона. Вітаю вас, пані Світлана. Отож, пані, перше запитання, з приводу цих трьох випадків менінгіту. Яка ситуація зараз, чи всі діти вже здорові і вдома? Я хотіла б сказати, що за вересень місяць у інфекційному відділенні проліковано 18 дітей, хворих на менінгіт. Із них 9 – це серозні менінгіти і 9 – це гнійні менінгіти. Хочу сказати, що ці випадки, які були в інфекційному відділенні, діти як із міста Чернігова, так і з області. Це і Рібкінський район, і Чернігівський район, і місто Славутич, і Бахмутський район. І тому не можна говорити, що така от епідемія. Що таке менінгіт? Менінгіти – це запалення мозгової оболонки. Вони є гнійні і є серозні. Гнійні менінгіти, вони викликаються бактеріями. Частіше всього це пневмокок, менінгокок, стафілокок, гемофільна інфекція. А серозні менінгіти, вони чаще обумовлені вірусною етіологією. Це ентеровіруси, це паротітний вірус, також серозні менінгіти, і туберкульозна паличка викликає, також і хламідії, цитомегаловірусна інфекція, герпетична інфекція. Тобто менінгіт, я правильно розумію, це як пневмонія, яка, наприклад, розвивається після вірусної інфекції, так? Так, можна сказати, причина менінгіта – це інфекція. От якщо взяти, наприклад, там пневмококову інфекцію. Пневмококова інфекція, вона може викликати менінгіт, може викликати пневмонію, може викликати отіти, бронхіти і так далі. Тому в залежності від особливості також організму, точка приложення, так сказати, цієї інфекції може бути різна. Я хочу, щоб не було паніки у наших пацієнтів, у населення з приводу даної ситуації. І націлити, які основні симптоми, на підставі чого можна поставити менінгіт, і щоб люди своєчасно зверталися за медичною допомогою. У першу чергу це гострий початок, це підвищення температури до високих цифр, це різка головна біль, це тошнота, блювота, судорога. Вдома і можуть навіть втрата свідомості. Коли лікар оглядає хворого, він збирає анамнез, збирає скарги хворого і також оглядає хворого, перевіряє так звані менінгіальні знаки. І от якщо вони позитивні, то можна говорити, що менінгіт. Але основним методом, яким може підтвердити, що це дійсно менінгіт, це проведення спинномозгової пункції і потім уже лабораторне обстеження спинномозгової рідини. В залежності від того, які там клітини превалірують, ми говоримо, що це, чи це, по-перше, чи є менінгіт, чи немає менінгіта, і потім, чи це серозний, чи це гнійний менінгіт. І в залежності від того, які менінгіти, є особливості лікування. Пані Людмило, у нас є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо нашого глядача і продовжимо цю тему. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Ви нас чуєте? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене, власне, таке запитання. Я зрозуміла, що в Україні у нас не роблять щеплень від менінгіту. Алло? Так, ми вас чуємо. Ваше запитання, чи роблять в Україні щеплення від менінгіту? Я правильно розумію? Так, так, так. Бо в Білорусі, от в Гомелі, в частності, там роблять, там є такі. І якщо роблять, то де можна придбати вакцину?
Дякуємо за запитання. Так, ну от я теж читала, у графік щеплень це щеплення не входить. От розкажіть, яка ситуація? Я хочу ще раз повторити, що причиною менінгіта різні є збутники. Значить, у нас є мінгокок, який викликає менінгіт. Да, в нас в Україні цю вакцинацію не проводиться. Якби вакцинація не входить у календар профілактичних щеплень, але в принципі в приватних якихось клініках можна купити цю вакцину і можна зробити щеплення. Крім того, пневмокок, то що я вам також говорила, що викликає менінгіт, також у календар профілактичних щеплень не входить ця вакцина, але в приватних клініках її можна зробити. Але останнім часом дуже активно зараз це питання обговорюється, і в нас, я думаю, що десь у 2020-2021 році все-таки вакцинація від пневмококової інфекції, вона також буде входити до календаря профілактичних щеплень, і будемо проводити щеплення. От ще збудником менінгіта дуже часто це хіп-інфекції. І, скажімо так, раніше дуже було багато менінгітів, які викликані оцією гемофільною інфекцією. Ось уже більше, ось уже більше 12 років, як уже ми почали вакцинувати дітей від гемофільної інфекції, і кількість менінгітів от цього гемофільної інфекції значно зменшилися. І теж так, як ви, і це менінгітів, і гемофільна інфекція викликала також і пневмонії, особливо у дітей раннього віку, там до 3-5 років. І у нас значно зменшилася і кількість випадків смертності від пневмонії іменно от гемофільної інфекції. Далі, що це різні менінгіти викликає вірус епідпаратіта. Є вакцинація от епідпаратіта, і також останнім часом, дякуючи те, що проводяться щеплення от епідпаратітом, практично немає у нас менінгітів, які обумовлені вірусом епідпаратіта, тому що десь от у 92-му році, у 91-му році було дуже багато менінгітів, які були обумовлені іменно вірусом епідпаратіта. Також от я сказала вже, що також викликає менінгіти ентеровірусні інфекції, і до ентеровірусної інфекції входить і той же самий вірус поліоміеліта, і крім паралічі, при поліоміеліті можуть бути також сирозні менінгіти. То от поліоміеліту також є вакцина, яка проводиться. Але, в принципі, поки що, я, наскільки зрозуміла, від менінгококу і пневмококу безкоштовної вакцини немає. Можна зробити в приватному порядку, але вакцина в Україні є. Правильно? В приватних, ну, це треба дивитися, тому відсліджуватися, то вони є, то періодично пропадає. Да. Ну, це, я думаю, треба запитати у сімейного лікаря. Да. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло? Добрий вечір, ви в ефірі, кажіть, будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Ірина, будь ласка, підтвердіть або спростуйте інформацію. Саме школа міста Чернігова. Цікаве, 32-га школа. Є випадки захворювання менінгіту? Так чи ні? Тому що серед батьків шириться інформація, але ніхто достеменно не знає. Дякуємо за запитання. Отож, ці три випадки, які були в іншій школі, вони породили чимало страхів. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз, зокрема, по 32-й школі? По 32-й школі, один випадок. Один випадок. Да. Давайте ще повернемось до першої школи. Що показали лабораторні дослідження? Значить, коли проводиться спінномозгова пункція, спінномозгова рідина направляється в лабораторію для того, щоб нам визначити, який це менінгіт, і крім того, направляється на лабораторне обстеження. Значить, бах лабораторії, тобто там проводиться виділення бактерій, і у вірусологічну лабораторію. І враховуючи те, що серед сиротних менінгітів найбільша кількість менінгітів – це ентеровірусні. І то, що я вже сказала, що поліоміеліт теж входить у склад ентеровірусних інфекцій, то тут ось, помимо того, що ми направляємо спінномозгову рідину на вірусологічне обстеження, також направляється на обстеження і кал, і направляється на вірусологічне обстеження з мив і з носоглотки. І ще поки результатів вірусологічного обстеження в нас немає. А по 32-й школі, по 32-му ліцею є якась інформація вже? Немає. Ще заключень вірусологічних у нас немає. Щодо менінгіту, от я читала, що він носить такий сезонний характер, зокрема, більше випадків припадає саме на осінньо-зимовий період.
період. Чому саме? В залежності від того, які причина менінгіта. Якщо це ентеровірусна інфекція, то да. Для неї характерний такий от літньо-осінній період, що більше всього захворювання викликає. Якщо, наприклад, мінгококова інфекція, то мінгокок, він якби любить після того, як от підвищене захворювання на вірусні інфекції, і потім дуже часто мінгококова інфекція викликає менінгіти, тобто десь ослаблений організм, і от мінгококова інфекція чаще все-таки зимній період, ну, весня, десь пізня осінь, рання весна, так. Давайте зараз ще поговоримо про тему грипу. Зараз вже в інтернеті, зокрема, гуляє чимало чуток, що цього сезону варто чекати якийсь дуже новий, дуже страшний штам грипу. Підтвердіть, будь ласка, цю інформацію, чи спростуйте, коли чекати епідемію і які штами будуть цього року? Чи відомо вже це? На сьогоднішній день реєструється острая респіраторна вірусна інфекція. К сожалению, ми не можемо точно диференцирувати, ну что, может быть и пара гриппа, и аденовирусная, и риносинтециальная инфекция. Пока что случаев гриппа не зарегистрировано в Украине, в том числе и в Черниговской области. По прогнозам ВОЗ, в эпидсезон 2019-2020 года будет циркулировать два штамма вируса гриппа А. Это Брисбен и Канзас, вот они как раз и новые для нас, потому что раньше на территории Украины они не встречались. И два штамма гриппа Б, это Колорадо и еще один, который раньше циркулировали. То есть у людей взрослого возраста уже, возможно, будет иммунитет. Яка зараз ситуація з захворюваністю на ГРВІ? Ви кажете, що вже фіксують підйом. Ну, в мене, зокрема, серед знайомих, мені здається, перехворіли вже всі на якісь там вірусні інфекції. Яка зараз ситуація? Чи скільки вже зафіксовано? Вона відповідає епідемічному підйому рівню предыдущого. Тобто, безусловно, сентябрь-октябрь йдуть незначительний підйом заболіваємості. Але це сезонна заболіваємість. Каких-то случаев особих епідемій поки не зареєстровано. Ми в цій студії вже неодноразово, коли піднімали тему грипу, говорили з лікарями. Всі лікарі, як один, кажуть, що найдієвіша профілактика від грипу на сьогоднішній день – це вакцина. От розкажіть, будь ласка, як працює вакцина? І досить часто от мені ставлять запитання, як розробники вакцини можуть спрогнозувати, який там десь в Україні буде штам грипу, і зробити від неї заздалегідь вакцину, прозробити це щеплення. От розкажіть цю механіку, як працює вакцина від грипу і як її розробляють? Существует специфическая и неспецифическая профилактика гриппа. Вакцинация относится к специфической профилактике. Дело в том, что прививки делаются, и они содержат расщепленные белки, которые входят в состав вируса. Это не живая вакцина. Каждый год происходит видоизменение вирусов гриппа, и поэтому по прогнозам и по рекомендации Всемирной организации здравоохранения, Украинского центра гриппа, есть предполагаемая группа штаммов вируса, и к этой группе вирусов должна быть выработана вакцина. Дело в том, что после прививки от гриппа иммунитет типа специфический. То есть если вакцина содержит белки к штамму Брисбен, то, естественно, иммунитет будет вырабатываться к этому штамму. К другим иммунитет не выработается. Смысл, назначение и введение прививки – это облегчение тяжелых форм протекания гриппа. Безусловно, может вакцинированный заболеть гриппом, но заболевание будет протекать в более легкой форме, и этот привитой, вероятнее всего, не будет иметь серьезных осложнений, таких как и менингит в том числе, и тяжелая пневмония, которые и являются причинами летальных исходов. Чи правда, ну от є така теж інформація позитивна за щеплення проти грипу, що після щеплення ніби якось там стимулюється імунітет, і навіть звичайні вірусні інфекції протикають швидше, і ну якось ця вакцина якимось чином укріпляє імунітет. Ну так от про це, зокрема, кажуть. Чи правда це? Чи є такий ефект у вакцини, чи це все ж таки більш надумана інформація? Ні, іменно от
иммунитет типа специфический, то есть он к тем штаммам, которые входят в состав вакцины. А в этом году рекомендуется использовать французскую вакцину «Vaxigrip». Она четырехкомпонентная, то есть она будет иметь антитела к этим четырем штаммам вируса гриппа. И уже в аптечной сети есть корейская вакцина, которая трехкомпонентная. То есть она содержит два компонента, штаммы H1N1 и H3N2 типа гриппа А и один штамм типа гриппа Б. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, от ще такі досить часто страхи щодо вакцини щеплення від грипу. Як в Україні перевіряють якість цих вакцин? Ну, якщо там, ну, Франції ще більш-менш довіряються, коли мова заходить про вакцини індійського виробництва чи корейського виробництва, це викликає чимало страхів. От розкажіть, чи контролює Україна якість тих препаратів, які заходять до нас? Безусловно, є центр контролю, і вони проводять... Да, є експертний центр. По-перше, чим, коли виробник, те, що ви говорите, індійська вакцина, перш ніж вакцина попадає на ринок, вона проходить декілька етапів контролю. Потім, коли вона попадає до нас в Україну, теж державний експертний центр також проводить перевірку. І тільки тоді вона реєструє, і тільки тоді дає можливість використовувати. Далі, дуже сурові такі требування по поводу зберігання вакцини, транспортування вакцини і введення. От отримали вакцину Укрвакцина, яка там біля Києва в Обухові. Потім спеціальним транспортом, там контейнери. Вона зберігання холодового режиму. Обов'язково зберігання холодового ланцюга, вона розвозиться по всіх регіонах України. От у нас в Чернівській області заклад утримувачі Чернівська обласна дитяча лікарня. Коли привозять вакцину, ми дивимося індикатори. Там є не порушене там ніяке зберігання чи дотримка. Коли цей індикатор ми бачимо, що все нормально, немає ніяких порушень, ми тоді забираємо, проводимо розподіл по всій області. І до нас також приїжджають представники з різних регіонів. Вони також приїжджають і з контейнерами, там, з холодовими елементами. І також ми їм даємо сертифікати обов'язкової якості. Вони також дивляться ось цей от індикатор, і тоді вони забирають туди. Так що дуже-дуже все серйозно. І навіть як ну, в нас так не було таких випадків, але перед тим, як уводить дитині, проводить вакцинацію, все рівно медична сестра кабінету щеплень, вона виймає цю вакцину, вона дивиться на неї, вона дивиться цей індикатор, щоб індикатор не поміняв колір. І щоб його, її можна ввести. Тобто за своє здоров'я можна не боятися. Так, і якщо в медичної сестри якісь виникли підозра, вона ніколи не буде вводити цю вакцину. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би узнати, з какого числа буде цей штамп грипа і як від нього лечитися. Дякую вам большое. Скажіть, будь ласка, коли чекати цього піку? Ми вже про це говорили, але ще раз повторимо для наших глядачів. Подъем заболеваемости прогнозируется на конец декабря, начало января. Еще особо хочу сказать о группах риска. Это те группы, которые население, которое в первую очередь должны быть привиты. Прежде всего, это дети в возрасте до 5 лет, это беременные, это лица старше 65 лет, которые страдают различными хроническими заболеваниями. И независимо от возраста, больные с хроническими заболеваниями бронхолегочной системы, это бронхиальная астма, это хронический обструктивный бронхит, больные с сердечно-сосудистой патологией, больные с эндокринными заболеваниями, это больные на сахарный диабет, больные на ожирение, больные на хроническую патологию почек, больные на... с явлением иммунодефицита различной этиологии. Это онкобольные. То есть это больные, которые должны быть прежде всего привиты, потому что
Опыт прошлых лет показывает, что чаще всего летальные случаи и были связаны именно с гриппом у больных, страдающих вот этой вот сопутствующей тяжелой хронической патологией. Пані Світлано, а як щодо ускладнень? Бо от у нас особливо ті батьки, які проти вакцинації, загалом будь-якої, постійно там кажуть про там цифри, величезні цифри ускладнень по Україні, які від нас там, які нам не розповідають про цей всеукраїнський таку змову. От скажіть, будь ласка, чи були випадки ускладнень саме от за весь час, скільки вже в Чернігові роблять вакцинують від грипу, чи були якісь випадки серйозні ускладнень? Серйозних ускладнень не було, безусловно. Определенные реакции на прививку могут быть. Прежде всего, существуют противопоказания для вакцинации. Это в том случае, если есть аллергическая реакция на куриный белок, потому что в процессе выращивания используются куриные эмбрионы. А также, если в анамнезе есть аллергическая реакция на другие компоненты вакцины, это прежде всего гентамицин, который входит в состав вакцины. Если у больного обострение хронического заболевания, то тоже рекомендовано ему отсрочить эту прививку. И если у человека острая какая-то респираторная инфекция и повышение температуры 38 и больше, то тоже рекомендуется отложить. Но это относительное противопоказание. После введения прививки могут быть незначительные местные аллергические реакции в виде покраснения, отека в месте введения. Может быть незначительное повышение температуры тела, ломота, общее такое недомогание, но они без какой-то специфической медикаментозной коррекции в течение 1-2 дней проходят, и через 2-3 недели после прививки формируется иммунитет. Вот почему важно уже, вот, начиная с октября-ноября, начинать вакцинацию. Хотя по нашим регламентирующим ОЗовским документам во время эпидемии гриппа тоже можно прививаться. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, у мене є таке питання. Якщо я негативно відношуся до щеплень, то які існують методи профілактики, до прикладу? Саме про грип. Методи профілактики грипу, ви це маєте на увазі? Дзвіночок вже зірвався. Отже, методи профілактики. От, до речі, щодо альтернативних методів. От я вам навіть зачитаю. Мені нещодавно одна знайома у Фейсбуці, коли ми там сперечалися з приводу щеплень, от вона мені написала, що якщо вести здоровий спосіб життя, закалятися, правильно харчуватися, мити руки і слідкувати за гігієною, то грип і загалом усі інші інфекції, вони не страшні. Отож, чи може бути ЗОЖ повноцінною профілактикою грипу? Грипу и інших инфекций? Безусловно, может быть, потому что, учитывая, что грипп – это воздушно-капельная инфекция, нужно, во-первых, во время эпидемии ограничить контакты. И вот у нас эпидемии 2009-2010 года, когда у нас население активно куталось в шарфы, то есть это не защищает, это только способствует… А маски? От захисні ці маски, от особливо східні народи дуже люблять ходити в них, це допомагає? Якщо ви гуляєте в парку на чистому повітрі, то нет необхідності одягати маску. Но если вы находитесь в супермаркете, то есть в аптеке, где большое скопление людей, и среди этих людей есть кашляющие и чихающие, то прежде всего они должны носить эту маску, потому что больной человек со своими капельками слизи в радиусе до 2 метров может распространять этот вирус. Но, к сожалению, у нас не все больные соблюдают вот этот этикет. Ну, це має бути самосвідомість, так? Звичайно. Безусловно, якщо людина захворіла, то, по-перше, сиди вдома, не ходи на роботу, а по-друге, якщо вже пішов, то вдягай маску, правильно? Да. Тогда уже, безусловно, стоит и здоровому человеку с целью профилактики одеть маску. Скільки триває ефект від вакцинації? Давайте повернемося щодо теми вакцинації від грипу. І якщо, наприклад, от ви казали там, я не запам'ятала, на жаль, який штам грипу був того року і буде цього року. Якщо, наприклад, штами повторюються, чи можна робити щеплення один раз там на 2 роки і там подивився прогноз, ага, ну мені від цього робили, можу цього року не робити. Чи це так не працює? Дело в том, что каждые 3 года меняется состав прививок. Вот в прошлом году у нас в основном был Сингапур штамм, в этом обещают Брисбен
и Канзас. Поэтому те, кто имел постпрививочный иммунитет ранее, в данном случае на этот эпидсезон он не сработает. Потому что длительность поствакцинального иммунитета сохраняется не больше 9-12 месяцев. Почему каждый год нужно делать повторно прививки? Імуностимулятори під час епідемії грипу, як метод профілактики, ось працює це, чи все ж таки це дарма витрачені кошти? Знаєте, взагалі імунологи, вони не рекомендують призначення імуностимулюючих засобів. У нас імунна система настільки вона різнопланова, вона багатогранна, і тому ми не знаємо, є Б-клітинний імунітет, Т-клітинний імунітет, із Т-клітин там є і хелпери, супресори, кілери. І що ми стимулюємо, ми не знаємо. Тому отак ось не можна так сліпо призначати оці препарати. І їх вживати. Тобто краще зробити вакцину, ніж робити експерименти над своїм організмом і не розуміти, що ти робиш. У нас ще є кілька хвилин ефіру. Давайте поговоримо про яка ситуація зараз з кором. Це також велика проблема в Україні. Яка ситуація в Чернігові? Чи були нові випадки? Яка ситуація? Значить, я хочу ще додати до по питанню менінгітів, що ви задавали питання, ми не встигли відповісти про те, що ці діти, які от у вересні місяці у нас лікувалися, вони всі виписані. Там залишилося двоє дітей, четверо залишилося дітей, яких всі діти виписані здорові. І тому не треба от такої робити паніки серед населення про те, що така ситуація. І більше всього, що це ентеровірус, і нема специфічної профілактики проти ентеровірусу. Тут, що стосується ентеровірусів, це особиста гігієна, обов'язково миття рук, це провітрювання, це вологе прибирання. А що стосується кору, то я хочу сказати, що епідемія кору, можна так сказати, підвищена захворюваність на кір в Україні почалася десь із травня 2017 року. В нас в області в 17-му році не було жодного випадку. Це наша єдина область по Україні, де коли не було випадків захворювання на кір. І перший випадок у нас був у лютому 18-го року, коли доросла молода людина, вона із Одеси нам завезла випадок кору. Але все рівно, у порівнянні з іншими областями, в нас ситуація більш-менш стабільна. На сьогодні десь біля 600 випадків захворювання на кір. Це з початку року. Враховуючи таку ситуацію в Україні на кір, то населення стало більш активно проводить вакцинації проти кору. І на сьогодні у нас досить хороші показники. Охоплення вакцинації проти кору. Так що, і дякуючи засобам масової інформації про те, що така от постійно ви про це говорите, і все-таки свідомість трошки вона виросла, і тому така ситуація. Але я ще хочу вернутися і по поводу інших. Буквально 10 секунд По поводу дифтерії, іменно звернутися до дорослого населення. Я то педіатр, і дитяче населення непогано привити, а от дорослому населення треба прививатися кожні 10 років. Від дифтерії. Ми про це також говоримо в щоефіру. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в студії були заступник генерального директора обласної дитячої лікарні Людмила Кривець та головний експерт управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА з інфекційних хвороб Світлана Ворона. Ми сьогодні говорили про випадки менінгіту у школі першій, яка ситуація була на сьогодні, та про профілактику грипу. Якщо ви не встигли, дивіться у повторі. А на сьогодні все. З вами був Ескулап. Бережіть себе та своє здоров'я.